Перед різдвяні роздуми, день 26. На землі мир. Після народження Ісуса Христа у Вифлеємі ангели співали «Слава на висотах Богу і на землі мир людям Його вподобання». Христос, отже, приносить людям потрійний мир з Богом, з собою та з іншими людьми. Найперше, Христос Спаситель приносить примирення Бога з людиною, і це довершує надолуження за всі людські гріхи. Для того було потрібно, щоб Син Божий став людиною і взяв на себе всі людські гріхи. Таким чином Він міг спокутувати людську провину та заслужити людям Божу ласку. Коли ж людина не має гріху, тоді вона перебуває в мирі з Господом Богом. Вже пророк Ісаїя назвав Спасителя князем миру, бо хлоп'ятко нам народилося, сину нам дано, йому ім'я чудний порадник, сильний Бог, отець довічний, князь миру. Тому над Вифлеємом ангел сповіщає здійснення цього пророцтва, співаючи «Слава на висота Богу і на землі мир людям його вподобання». Бо з народженням Божого Сина на землі настав час примирення людей з Богом через надолуження за гріхи, і послідовно Бог буде прославлений людьми, які через ласку стали Божими дітьми і спадкоємцями Небесного Царства. Якщо би Спаситель не довершив цього примирення, тоді проти людини звернулася би Божа справедливість і Божий гнів, наслідок чого людина прожила би у страсі і тривозі. Отже, не мали би ні спокою, ні миру. Але те примирення здійснює лише Бог, а не людина. За словами пророка, так Бог говорив Всевичний, вічно живий, святий на ім'я. Я живу високо в святині, та й з крушенням і смиренням духом, щоб оживляти дух смиренних, щоб оживляти серце скрушених. Недовіко, бо я судитись буду, ані повсякчасно гніватись, бо інакше не змігся би дух передо мною і душі, які сотворив. За гріх, за жерливості його я гнівався, і скривавшися бив його в гніві, а він, відвернувшись, пішов дорогою свого серця, і бачив я його дороги, я вилікую його, бо буду його водити, дам йому знову мою повну втіху, йому та його зажуреним, чиню хвалу на їхніх устах, мир, мир, і тому, хто далеко і хто близько, каже Господь, я його оздоровлю. Безбожники, розбурхане море, що втихомиритись не може, а хвилі його викидають багнюки і болото. Немає, каже Бог мій, для злих миру. Каже апостол Павло, тепер же в Христі Ісусі ви, що колись були далекі, стали близькі кров'ю Христовою. Бо Він мир наш, Він що зробив із двох одне, зруйнувавши стіну, яка була перегородою, тобто ворожнечу, своїм тілом скасував закон, заповідей у свої рішення, на те, щоб із двох зробити собі одну нову людину, чинивши мир між нами, і щоб примирити їх обох в однім тілі з Богом через хрест, убивши ворожнечу в ньому, Він прийшов звістувати мир вам. Бо були далеко і мир тим, що були близько, бо через нього одні і другі маємо доступ до Отця, однім дусі. Ісус Христос приносить також мир, що ми його мали самі в собі, а матимемо його тоді, коли опануємо свої пристрасті. Мир на землі, сповіщений ангелами, означає опанування тієї землі, з якої взяти наше тіло з усіма низькими схильностями. Не знає, отже, людина миру з Богом, якщо того миру перше не встановить у себе вдома. А щоб той мир для себе здобути, слід подолати три найбезпечніші пристрасті – жадобу до багатств, пристрасні розкоші і гордість. Все бо у світі – пожадливість тіла, пожадливість очей, гординя життя, каже апостол Іван. Христос приносить нам мир, бо дає нам своїм повчанням приклад і ласку, щоб ми могли подолати свої пристрасті. Тому ангели додають мир людям його вподобання, бо Бог не може мати свого вподобання в людях,
опанованих гріхом і рознузданими пристрастями. Отець Небесний мав уподобання своєму Синові, бо він завжди виконував волю Отця, як заявив сам Христос. Не полишив Отець мене самого, бо я постійно те чиню, що йому до вподоби. Отак і в людині Бог буде мати своє подобання, коли вона усьому узгодить свою волю з волею Божою. Бо Бог нічого іншого від нас не вимагає, як лише того, що ми вірно виконували Його волю. Тоді матимемо справжній мир з Богом. Христос приносить мир для всіх людей, бо хоче, щоб вони проживали між собою в згоді. Основою і передумовою того миру є справедливість і любов. Але для цього потрібно, щоб люди, просвідчені вірою, усвідомлювали, що вони діти Божі, діти одного Отця, між собою брати і сестри, які мають ту саму людську природу і Боже всиновлення та покликані всі до Небесного Царства. Доки люди цього не зрозуміють, доти не матимуть миру ані між собою, ані в собі, ані з Богом. Ісусе, який приходиш на землю, даруй мені мир, даруй моїй родині мир, моїй Україні, захисти нас від ворогів наших, допоможи подолати пристрасті, жадобу до багатства, пристрасні розкоші, гордість. Допоможи, щоб моє серце прийняло тебе з миром, щоб ти міг замешкати в ньому і запанувати, і щоб я могла виконувати твою святу волю. Амінь.